І ми повертаємося до нашого інформаційного ранку, тож приєднуйтеся. Трирічна дитина випала з вікна третього поверху житлового будинку на вулиці Героїв Дніпра. Про це повідомив начальник Оболонського управління поліції Віталій Биков. Дівчинку доправили до лікарні, в неї закрито черепно-мозкова травма. Під час огляду квартири правоохоронці виявили автомати, пістолети та патрони. Поліцейські з'ясували, що у момент падіння цього нещасного випадку мати ходила до школи забрати старшу дитину. Тим часом молодша дитина, яка залишилась сама вдома, вийшла на балкон та впала через вікно на вулицю. Поліцейські разом з родичкою дівчинки зайшли до квартири та оглянули місце, звідки випала дитина. Коли знаходились на балконі, побачили там предмет, схожий на автомат. Негайно на місце події була викликана кінологічна служба та вибухотехнічна служба. Слідчі провели огляд помешкання та виявили предмети, схожі на автомат ППШ, предмет схожий на автомат УЗІ, пістолет Флабер, патрони та ніж. Родичка повідомила, що ці речі належать чоловіку сестри, який перебував в зоні АТО та, ймовірно, звідки їх привіз. Також правоохоронці перевірили його автомобіль «Мерседес» та вилучили 7 пакунків пороху загальною вагою більше, ніж 3,5 кілограми, 2 боєприпаси ВОГ, арбалет та саморобний пристрій для відстрілу куль. Поліцейські вилучили небезпечні предмети та направили їх на експертне дослідження. Поліцейські офіцери громади замінять дільничих. Про це вже повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков під час презентації проєкту на Софійській площі. Тож, поліцейські громад будуть відрізнятися від дільничих тим, що відповідатимуть тільки за свою територіальну громаду, в межах якої проживають. В них буде свій автомобіль, планшет та робочий кабінет. Завод «Енергія» модернізують. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелєєв. Це єдиний в Україні діючий сміттєпереробний завод. Він приймає і переробляє близько 25% від загальної кількості відходів столиці. Також завод забезпечує опалення і гарячою водою житлові будинки на Позняках. За словами Пантелєєва, підприємство має відповідати європейським екологічним стандартам. Плануємо будувати свою стратегію на трьох основних принципах. Це зменшення кількості неперероблених відходів, тобто збільшення відсотку переробки сміття, яке продукується в Києві. Друге, це відповідність екологічним стандартам і директивам європейським, найбільш сучасним. Тобто все те, що буде будуватися і проєктуватися, повинно відповідати європейським нормам. І третє – це принцип waste to energy, тобто сміття – це чудова сировина для того, щоб виробляти енергію, як теплову, так і електричну. Потрібна також модернізація і капітальний ремонт котлів, які повинні тримати температуру на рівні 1200 градусів, для того, щоб забезпечити екологічні норми і для того, щоб забезпечити виробництво на рівні 300 тисяч тонн. Щорічно. І тому от зараз ми ведемо спільну роботу на тому, щоб підготувати цей проект, і він був інвестиційно привабливий для того, щоб підвищуючи екологічні норми, також Київ, який має 1 200 000 тонн щорічно сміття, також мав можливість утилізації. Поліцейський із собакою. Новому арт-об'єкту Києва оберуть назву. Поліція Києва оголошує конкурс. Поліцейський тримає парасольку над інформаційним терміналом на вулиці Володимирська, 15. Скульптура завишки 2,5 метри, виготовлена із чорного металу. Авторка проєкту Марина Гордієнко каже, прототипом для неї став позитивний герой мультфільму про міліціонера дядю Стьопу. Можно вообще без названия ставить. Лучше всего. Совсем ничего не йде на нас. Там щось до поліції, воно теж не підходить. Не знаю, робот чи ще щось таке. Смілий робот з собакою. Захисники. Дуже гарна собачка. Нехай сьогоднішній день принесе вам лише позитивні емоції та новини. Київський ранок продовжує для вас працювати. Я на вас чекатиму тут завтра о 7:30.